24 жовтня на календарі. Вітаю! В студії працює Світлана Комлєва. Підбиваємо підсумки доби, тож далі ви побачите про таке. Протестували. Незадоволені новим запобіжним заходом. Сесійні питання, обговорення та прийняття рішень. Проблемна дамба. Страждають від підтоплень. Доїхати з комфортом. Відновили покриття. Наукова конференція. Річниця заповідника. На сході минулої доби бойовики 9 разів порушили режим тиші, застосувавши озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Окупанти обстріляли позиції ОС на Донецькому напрямку. Втрат серед бійців Збройних сил України немає. За даними розвідки, протягом доби одного окупанта було знищено, ще 4 поранено. Від кулі снайпера загинув закарпатський боєць. У вівторок 23 жовтня у зоні проведення операції об'єднаних сил поблизу населеного пункту Волновага Донецької області загинув військовий 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, старший солдат Олександр Ур, 84-го року народження. Уродженець Ужгородщини, він відбував військову службу за контрактом, охороняючи східні кордони держави від російської агресії. Олександр Ур був етнічним угорцем, до війни працював будівельником. Тримав позиції в Широкіному, шахті Бутовка та під Горлівкою. У воїна залишилася дружина та однорічна донька. Поховають військовослужбовця у Запоріжжі, де зараз проживає його родина. В Ужгороді люди організували акцію проти пом'якшення запобіжного заходу. Чоловіку, що скоїв смертельний наїзд на дівчину, і втік. Нагадаю, суд вирішив відпустити водія під домашній арешт через начебто невиліковну хворобу. Тему продовжить Тетяна Легеза. Несправедливо. Так коментує громадськість рішення Закарпатського апеляційного суду про пом'якшений запобіжний захід винуватцю смертельної ДТП під Ужгородом. Нагадаємо, підозрюваного із СІЗО помістили під домашній арешт. Коли іноземець збиває дитину насмерть, дитина гине, іноземець намагається одразу втекти з України, потім його суд закриває, проходить місяць, да, потім, як завжди в Україні, починається смертельна хвороба, да, тощо, і його відпускають. Серед присутніх є і адвокати. Кажуть, причини, якими у суді коментували своє рішення, не є підставами, щоб пом'якшити запобіжний захід. А скоріше, навпаки, допоможе винуватцю ДТП все-таки уникнути покарання. За довгий десятирічний адвокатську практику, ну, чесно кажучи, по таким категоріям справи завжди суд дає тримання під вартою. Цей запобіжний захід призведе до того, що людина зникне і все, і справа просто, ну, не можна буде довести до кінця і притягнути до кримінальної відповідальності. Правозахисники кажуть, слідчі повинні спрацювати, щоб фігурант справи очікував розгляду по суті не у комфортних умовах, а в СІЗО. Яким боком може суд мотивувати, що вдома під домашнім арештом йому буде краще надана допомога медична, ніж в лікарні, де є спеціальні палати для утриманих, так? Чи там, чи в СІЗО з подальшим вивезенням його в лікарню. Вони можуть по нововиленим обставинам подати в першу суть першої інстанції, знайти інші зачіпки. Полюбив він порушить режим, полюбив він вчиняв якісь інші порушення, які будуть обтяжуючими. Це дає підставу переглянути рішення і дати рішення першої інстанції. Іноземець, який збив на переході 15-річну дівчинку, під домашнім арештом до 15 листопада. В Закарпатському апеляційному суді напередодні пояснили, що відпустили його через сплату коштів сім'ї дівчинки та невиліковну хворобу. Разом з тим до нього застосували електронний браслет та забрали паспорти, щоб винуватець не втік вдруге. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно вже колишнього прокурора, затриманого на Воловеччині при одержанні неправомірної вигоди. Йдеться про прокурора, затриманого при отриманні 600 доларів США. Підозрюваному загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Більше 30 тисяч гривень запропонував українець прикордоннику за сприяння в переміщенні цигарок через кордон. Факт надання хабаря зафіксували у Берегові. Чоловік, який передав співробітнику Держприкордонслужби хабар у розмірі 33,5 тисячі гривень, затримали. У ході подальших слідчих дій спільна міжвідомча група під час обшуку ферми на околиці одного населеного пункту в Берегівському районі виявила 18 ящиків цигарок без акцизної марки, підготованих для незаконного переміщення через державний кордон. Слідчі дії тривають.
На Виноградівщині хуліган прострелив ногу чоловіку. Випадок трапився 23 жовтня у селищі Королево. Як з'ясувала слідчо-оперативна група, двоє чоловіків посварилися, один з них дістав пістолет та вистрілив іншому у ногу. Чоловіка з вогнепальним пораненням доправили до лікарні. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження. Наразі чоловіка затримали, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішення проблеми утилізації твердих побутових відходів – одне з питань, яке обговорили на сесії Бергівської міської ради. Були на засіданні і наші журналісти, тож які ще теми піднімали депутати, дивіться далі. 36-та позачергова сесія міської ради відбулася 24 жовтня у Берегові. На порядку денному одне питання – стосовно продовження дії договору щодо вивезення твердих побутових відходів. Пропонується продовжити термін дії договору щодо вивезення твердих побутових відходів із 22 населених пунктів району на сміттєзвалище міста Берегово до 31 грудня 2020 року. Міський голова наполягає на необхідності голосування за питання, яке розглядається на засіданні, обґрунтовує свою позицію наступним. На сьогодні ми маємо чітку угоду між районною радою, сільською радою Януші. Це була тема дуже непроста, щоб дозволили мешканці Януші завозити після 20-го року сміття до них. Це абсолютно зеркальне відраження сьогоднішнього нашого питання. Говорили на сесії і про сам полігон. Він функціонує вже більше 60 років. Обсяг щорічного накопичення складає близько 16-18 тонн у рік. З них приблизно 4-5 тонн із міста, решта – із району. Розробляється проєктно-кошторисна документація для реконструкції сміттєзвалища нашого Берегівського з метою рекультивації. Тобто, щоб з нового року ми, не збільшуючи географічні межі території сміттєзвалища, змогли на цей період 2020 року завозити сміття на територію нашого сміттєзвалища. У підсумку зібрання 17 депутатів проголосували «за», двоє утрималися, один – проти. Тож рішення про продовження дії договору щодо вивезення твердих побутових відходів прийнято. Вже 3 роки поспіль жителі Кольчина та Шелестова страждають від підтоплень. Причина цьому, кажуть сільраді, проблема зі шлюзами. Куди лише місцеві не звертались, однак питання досі не вирішено. Тему продовжать мої колеги. Руйнівний льодохід та паводок. Саме з цих стихійних явищ розпочався минулий рік у жителів сіл Кольчино та Шелестово. Тоді залізобетонна дамба зупинила рух льодових брил, що і стало причиною підтоплення будинків та угідь. 3 роки назад тут побудована залізобетонна дамба. І так сталося 2 лютого минулого року під час льодоходу. Дана дамба застопорила льод, що призвело до підтоплення багатьох дворогосподарств Нижнього Шелестова. Пан Микола розповідає, тоді льодохід приборкували спільними силами. Водне господарство, військові 128-ї бригади, рятувальники одразу ж почали шукати шляхи вирішення проблеми, щоб уберегти селян від стихійного лиха у наступні роки. Ми зверталися, виїжджали тут комісійно зробити експертизу даної дамби, але коли ми звернулися в Інститут водного господарства і меліорації київський, то ціна даного питання від 75 до 85 тисяч – їхня комерційна пропозиція. І платити нам за нічого нема резону. Кольчинський селищний голова каже, перейматися питаннями благоустрою дамби повинно ММКП «Мукачів водоканал», адже берегоукріплення знаходиться саме у їх власності. Директор Мукачівського водоканалу Федерняк Ігор Дмитрович, з яким ми тісно співпрацюємо, я не хочу сказати, що він не реагує на наші запроси, коли відкрити шлюзи, коли підняти. Але шлюзи на сьогоднішній день в такому стані, що для того, щоб їх підняти, то потрібен або екскаватор, або кран. Ніяких механізмів нема. Поки що йде суперечка між Кольчинською селищною радою та Мукачів водоканалом, хто має розчистити, за які гроші розчистити, щоб знову не чекати слідуючого льодоходу. Пан Микола сподівається, що це питання буде винесено на розгляд найближчої сесії Мукачівської міської ради, і всі міри задля уникнення біди також будуть прийняті.
Оголошені Батьківщиною акції з вимогою до президента скасувати рішення про підвищення на 23,5% ціни на газ відбуваються сьогодні у 160 містах України. Юлія Тимошенко вкотре закликала депутатів усіх рівнів ставати на захист людей. Також вона повідомила, що очікує від голови Верховної Ради відповіді на звернення Батьківщини щодо скликання позачергової сесії парламенту. Лідер партії та народні депутати передали до адміністрації президента звернення з вимогою скасувати рішення про підвищення ціни на газ. Ціна залишиться стабільною. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що ні в цьому році, ні в цьому опалювальному сезоні більше ціна на газ для населення підвищуватись не буде. Про це він заявив на засіданні Кабінету міністрів у середу. Також зазначив, що розширена програма субсидій дасть можливість захистити усіх тих, хто буде потребувати цього захисту. При цьому прем'єр додав, що ті, хто вже отримують допомогу від держави, взагалі не відчують подорожчання. На Закарпатті субсидії на оплату комунальних послуг отримували 37 200 домогосподарств. Сума призначених субсидій на оплату житлово-комунальних послуг за рік скоротилася майже у 4 рази. У січні-вересні 2018-го за субсидіями для відшкодування витрат на оплату ЖКГ звернулось 58 тисяч домогосподарств, що на 64% менше, ніж за відповідний період 2017-го. При цьому на дворогосподарства у міських поселеннях припало 24% таких звернень, у сільській місцевості 75,7%. У січні-вересні 2018 року сума перерахованих субсидій для відшкодування витрат на оплату ЖКГ організаціям, що надають домогосподарствам житлово-комунальні послуги, становила у міських поселеннях 423 мільйони гривень, у сільській місцевості 692 мільйони. Відкриття рейсу залізницею з України до столиці Угорщини затримується. Про причини розповів директор департаменту інфраструктури та ЖКГ Закарпатської ОДА Едуард Маляр. Посилаючись на «Укрзалізницю», він повідомив, що з боку України проект доведений до кінця, а Угорщина тепер має надати локомотив та вагони. Зазначається, що колію до Мукачева вони провели, так само і побудували платформу. Очікують лише на потяг. Нагадаємо, за словами міністра інфраструктури України Володимира Омеляна, запуск потягу сполучення Мукачево-Будапешт планували на кінець року. Поточний середній ремонт автодороги районного значення до села Ялове на Воловеччині закінчила турецька компанія «Унур» за кошти дорожнього фонду. Раніше сюди навіть автобуси не їздили. У такому жахливому стані був автошлях. Як виглядає він зараз, бачили мої колеги. 960 метрів суцільного асфальту шириною 4 метри постелили до села Ялове, що на Воловеччині. До високогірного населеного пункту, який належить до Підполознянської сільської ради, раніше дороги практично не було. Яма на ямі, адже 30 років жодного ремонту тут не проводилося. Приємно, звісно, краще б було, якби поставили дорогу вверх. Там більше, що тут є цех, що переробляє асфальт. Люди дихають, зривають, дихають тим попелом, хай людям поставлять асфальт, як треба, до кінця. І то було дуже добре. Можливо, треба було товще покриття. Сам факт, що зробили добре, але треба ще обочини, ярко треба повибирати. Половина лим, треба далі вал. Поточний середній ремонт автодороги районного значення під'їзд до села Ялове здійснила підрядна турецька компанія «Онур» за кошти дорожнього фонду. Кошторисна вартість 4 мільйони 652. Крім Буківця, село Ялове, в цьому році нам вдалося зробити дорогу село Абренка, порядка 308 метрів, Воловець, Яблуново. Зроблена дорога майже на 4 мільйони, ну, на цьому році заплановано у нас 1 100 000. Заступник голови Воловецької РДА каже, зараз підрядники зрізають старий шар асфальту у нижніх воротах, аби укласти новий. А у планах підписати договір з цією фірмою на підрядні роботи з ремонту інших доріг районного значення. Майже 10 тисяч закарпатців отримали безоплатні правові консультації. В Ужгороді підбили підсумки роботи Головного територіального управління юстиції в Закарпатській області та регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги. Говорили й про нові сервіси та практику для студентів. Мої колеги розкажуть більше. Скористатися безоплатною правовою допомогою можуть і діти, які стали жертвами домашнього насилля чи цькування у школах. Цього року у законодавстві відбулися зміни, які дозволяють скористатися цим правом.
це є окрема категорія громадян, які можуть звернутися до нас і отримати правову допомогу. Батьки будуть виступати представниками. Адвокати центру продовжують роботу і в напрямках кримінальних та цивільних справ. Це сплати аліментів, оплата встановлення факту народження чи смерті на окупованих територіях, відновлення виплат ВПО, доведення фактів роботи в шкідливих умовах. У місті Хуст, де звернулася особа, яка була внаслідок ДТП, стала інвалідом першої групи і була позбавлена можливості вести звичайний спосіб життя. Суд прийшов до висновку, що все-таки і задовільнив розмір матеріальної шкоди. Один із популярних проєктів юстиції – це шлюб за добу та видача свідоцтва про народження у пологових будинках. Також з'явилася можливість подавати заявку на державну реєстрацію цивільного стану через веб-портал. У нас приєднані до веб-порталу вся область, тобто всі районні міські відділи враз. З цією послугою скористалися 2484 жителя області. Ми створили онлайн-чат з питань державної реєстрації. В будь-якій куточці області може зайти людина на наш веб-сайт, зайти в рубрику «Онлайн-чат» і отримати відповідь на свої запитання. Це все в режимі онлайн, за 15-20 хвилин надається відповідь. Окрім того, юстиції краю проводять зустрічі з учнями та студентами. Нами було проведено різні заходи. Це було проведено 107 таких заходів, якими було охоплено приблизно 4,5 тисячі учнів та студентів. В головному управлінні юстиції Закарпаття запевняють, що пріоритетним напрямком роботи залишається правова обізнаність громадян. Тому для кращої комунікації проводять виїзні прийоми, де громадян консультують з будь-яких питань. Середня рентабельність операційної діяльності підприємств в Україні за 2017 рік становила 8,8%. Про це повідомила Державна служба статистики. За даними відомства, найбільш рентабельними виявилося сільське, лісове та рибне господарство – 22,5%. Далі за рівнем рентабельності йдуть наукова та технічна діяльність, оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів, інформація та телекомунікації. Цікаво, що деякі галузі показали негативну рентабельність, зокрема мистецтво, спорт, розваги та відпочинок – 15,5%, складське господарство, поштова та кур'єрська діяльність – всього 1%. У Рахові проходить міжнародна науково-практична конференція з нагоди 50-ї річниці Карпатського біосферного заповідника. Протягом тижня з 22 по 25 жовтня учасники не тільки з України, а й з Німеччини, Швейцарії, Англії та інших країн ділитимуться досвідом та обмінюватимуться досягненнями щодо збереження природи. Детальніше про все в наступному сюжеті. Проблеми збереження гірських екосистем та сталого використання біологічних ресурсів Карпат – під такою назвою проходить міжнародна науково-практична конференція у місті Рахів. Захід присвятили 50-річчю Карпатського біосферного заповідника, за півстоліття площа якого розширилася з 12,6 тисяч гектарів до понад 58 тисяч. Належить до одного із чотирьох біосферних заповідників України. Він створений в числі перших заповідників і національних парків у Карпатському регіоні і представляє його природну екосистему, все біологічне різноманіття – від передгір'я до альпійської і субальпійської зони. Тобто, проще, від долини нарцисів до Говерни. Мета проведення конференції – підняття проблеми збереження та використання біологічних ресурсів Карпат. Букові праліси заповідника – найбільші за площею у Європі. З 2007 року занесені до об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тому сьогодні вони під особливою охороною. Карпатський біосферний заповідник за собою бачиться зберегти природу, це найперше. Потім вивчати, як треба господарювати і проводити відповідні заходи для того, щоб населення, яке проживає поблизу заповідника, у межах заповідника, почувало себе комфортно. Учасники заходу – не тільки з України, а й з Німеччини, Швейцарії, Англії, Угорщини, Румунії та Словаччини – обговорили, як зберегти гірські екосистеми та забезпечити при цьому розумне природокористування. Тобто знайти той компроміс, аби забезпечити гармонію людини з природою.
Ми цікавимося питаннями природоохоронної діяльності, яка поширюється не лише на одній території, має транскордонний характер, і це регіон унікальний тим, що межує з Румунією, і є можливість транскордонного співробітництва між біосферними резерватами. Так само, як природа є оплот миру, і маємо можливість поширювати мир і взаєморозуміння шляхом співпраці. У програмі конференції – пленарне засідання, робота кількох секцій, де учасники презентують та обговорять доповіді, екскурсія на Говерло та підведення підсумків. Про це детальніше у програмі «7 днів». Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути випуску 24 жовтня. В Ужгороді вітер повалив кілька дерев, два впали на будинки. Це сталося через сильні пориви вітру в кількох районах міста, інформує прес-служба міськради. Як повідомили в департаменті міського господарства Ужгородської міської ради, дерево впало на вулиці Яна Гуса та пошкодило дах будинку. На вулиці Івана Франка вітер з корінням вивернув тую. Наслідки стихії вже ліквідовують. Працює комісія у складі працівників департаменту міського господарства, муніципальної інспекції з благоустрою та патрульної поліції. Прогнози синоптиків щодо похолодання справдилися. У горах розпочалася справжня зима. У Карпатах вже випав сніг. Найбільше замело високогірний гірсько-лижний курорт українських Карпат Драгобрат. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Потребує ремонту. Коли відновлять автошлях? Збереження річок. Екологічні питання. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось в наступних випусках.